першу чергу хотів би запросити наших спікерів, які долучаться до дискусії в рамках цієї панелі. Першим хотів би запросити Федора Шандора, експерта з туризму. Це та людина, яка точно знає більше за всіх в Закарпатті саме про розвиток туризму і слідкує за ним останні щонайменше 20 років. Доброго дня, Федоре. Також з нами на онлайн-зв'язку Мар'яна Олеськів, директорка Держагентства з розвитку туризму. Доброго дня. Добре, зв'язок є, звук є. Прекрасно. Також запрошую Богдана Логвиненка, засновника видання «Українер». Доброго дня, Богдане. Наступним нашим спікером буде Андрій Худо, співзасновник холдингу «Емоцій Фест», наш гість зі Львова. Доброго дня. Та Сергій Овчаров, фахівець з розвитку гірськолижних гірськолижних курортів. Я прошу спікерів займати так свої місця поближче, не соромитись. Почнемо з Федора Шандора. Федір, ви точно найбільш обізнана людина в сфері туризму. І як розвивається він зараз під час пандемії? І що можливо зробити в цих умовах, на вашу думку? Прошу мікрофон. Доброго дня всім. Я думаю, що ми вже представляємо зараз під час пандемії туризм. Це у вигляді Мюз туризму. Зараз відбувається конференція, і багато хто присутній сьогодні. Це безпосередньо люди, які дібралися, не знаю яким способом, напевно, через Мукачеву, тому що вже от у червоній зоні, на власному транспорті. Тому на майбутнє, це ще майбутнє буде тривати 2 місяці мінімально, да, уряд оголосив до 1 січня. Це, звичайно, власний автотранспорт. Ми будемо спілкуватися в Закарпатській області, очевидно, тільки з ними. По погіршенню ситуації вона очікується, дивлячись на тенденції у світі. Це, звичайно, буде туризм віддалений. Можна сказати, що це буде розквіт сільського туризму. Тому що там мінімальні... Там, де є соціальні дистанції. Да, так, до соціальні дистанції. І, очевидно, закарпатські маленькі села, ми якраз писали в цьому році, для 13 районів Закарпаття, 13 міст, які ніхто не відвідує. Дійсно, ніхто не відвідує. І нам присилали в прямому ефірі, там, в онлайн, в дописах, в лічку, да, писали, де це знаходиться, бо ми хочемо відвідувати. Зараз у нас робимо для 64 ОТГ Закарпатської області 64 топ-10. Що робити у твоєму ОТГ, коли ти не можеш виїхати нікуди? Наскільки це працює? Наскільки люди реагують на ці ваші списки? Чи люди просто гуглять? Тобто, як кінцевий турист визначає, куди йому поїхати? Наскільки працюють оці списки? Ну, наприклад, я коли їду кудись, я вже там або знаю, куди я хочу їхати, від розповідей знайомих чи з Сарафанним радіо. Тобто, якісь списки, наприклад, на мене не працюють. Особливо, коли там 64 пункти. Ну, бачите, Віталій, ми на вас не орієнтуємося, тому що 95% України не є істеблішментом чи елітою, але всі хочуть подорожувати. Тому еліта може сама собі вибрати, у неї є Google пошук, у неї є букінги, а інші, які, можливо, не довіряють тим чи іншим джерелам, користуються більш примітивними джерелами, як вино примітиво, да, яке стало з інфанделем. Так само і ми йдемо через прості джерела доступу, це через соціальні мережі, де більш зрозуміло, чи через різні групи. Ми закидуємо ці топ-10 ОТГ чи топ-10 районів, просто закидуємо у групи, які створені у садочках, у школах. Ми перестали гратися, давайте зберемося на конференцію. Просто от, будь ласка, в вашому районі це. Тобто все як, онлайн розповсюджується? Да, як воно працює, можете подивитися на мене, я поправився в цьому році. Хоча дуже часто подорожую, висилають запрошення нам люди, які отримали прямий прибуток і хочуть, і дякують. Я вже особисто, як приклад цих онлайн-подорожей, відвідав
всі замки, ми їх чистили, люди приходять, ми працюємо, маємо більше часу, фахівці туризму, і чистимо то, що не було дочищено під час не пандемії. Це замки, палаци, дерев'яні храми. У нас є тепер рівно рік попрацювати. Хто цей турист? Це закарпатці чи... Чисті закарпатці, чи... в більшості. Люди. От як запросити туриста з Кременчука чи з Кам'янця-Подільського на Закарпаття? Поки що ніяк. І в зв'язку з тим, що у нас буде відсутня безпосередньо залізничний транспорт, аеропорту у нас немає, і дуже багато інших моментів відсутні, і ніхто не хоче ризикувати по поганим дорогам, здалеку їхати. Тому ми орієнтуємося на місцевого жителя, тим більше, що його є мільйон. Да? Мільйон гривень отримати, це теж добре, із туриста в день, ну я так грубо говорю. І безпосередньо нас радують погані події із Єгипта, з Туреччини, з Австрії, тому це все накладається. Люди будуть подорожувати по тим місцям, які вони не бачили у себе вдома. Ну, здається, поки пандемія і там лоукости не працюють, Європу поїхати не можна, то мав би бути там зоряний час саме закарпатського туризму. Для закарпатців. Так буде у всіх регіонах. Я думаю, якщо всі потраплять у червону зону, а це буде точно, це уряд цим не зможе боротися, ми на острові живемо, хто би що не говорив, ми змушені будемо ввести локдаун. І безпосередньо Львів побачать, львів'яни, чернівці, чернівчани, да, всі побачать свої міста. Вони мусять їх побачити, тому що 90% жителів, які живуть у своєму населеному пункті, вони працюють там, а не живуть. Да, вони не мають часу. Тому вони будуть подорожувати по своїм регіонам, які не бачили. Це вже практичні дослідження за останні 6 місяців. Тобто це прогнози на найближчий півроку рік? Це вже не прогнози. Це факт. Ну, окей. Скільки ми будемо, на вашу думку, в такому стані? Ну, коли вдасться розкачатись? Найлегше це вересень-жовтень 21-го року. Найлегше. Тобто це ще повернутись на попередній рівень? Чи зрозуміти, де ми стоїмо. Зрозуміти, тобто де ми стоїмо. Тобто в підвішеному стані ваші прогнози до жовтня, да, вересня 2021 року. Я думаю, що це є унікальний шанс попрацювати над помилками і зробити якусь цікаву родзинку у кожному регіоні. Угу. Тобто в ОТГ. Дякую. З нами на онлайн-зв'язку також пані Мар'яна Олеськів. Пані Мар'яна, чи погоджуєтесь ви із словами Федора Федоровича Шандора? І, можливо, у вас якесь своє бачення розвитку туризму саме на Закарпатті, на рівні держави? Доброго дня. Власне, Закарпаття дійсно в Україні є одним з таких найунікальніших місць, на мою особисту думку. Сама я, власне, люблю дуже подорожувати на Закарпатті, і сьогодні для українців воно, можливо, є ще не до кінця розвіданим і відомим, напевно, перш за все через логістичні проблеми і питання, тому що не у всі локації є зручно добратись, і, звісно, українці вибирають дуже часто потяг, як залізницю, як саме транспорт, але час в дорозі є доволі довгим. Тому, скажімо, сьогодні такі міста, як Ужгород і Закарпаття, які би могли бути теж альтернативою моєму рідному Львову, як місце для таких сіті-брейків, воно сьогодні ще не настільки розвинено. Але є шанс з запуском, власне, аеропорту, з запуском перельотів. Міста абсолютно можуть і для українців стати відвідуваними. Коли я була в останній в Ужгороді, я бачила саме те, що досить багато є словацьких туристів, напевно, було менше, ніж саме українських туристів. І, власне, ця близькість кордону, вона грала свою роль. Хоча продукт туристичний Закарпаття, він дійсно є на кожен і гаманець, і на кожній потреби, і саме мені здається, цієї зими є великий шанс також в рамках того, що ми будемо продовжувати проект «Мандруй Україною», будемо продовжувати комунікацію, розказувати про ті місця, які потрібно, варто відвідати взимку, саме відкрити Закарпаття по-новому, тому що ми розуміємо, що топові, найпопулярніші, навіть гірськолижні курорти на сьогодні, особливо на свята, вони є активно зайнятими, але є багато інших місць в Україні, які ми в першу чергу теж будемо відкривати сьогодні для туриста. І я дуже сподіваюся, що відкривши
саме регіон Закарпаття більше дати можливості, як добратись, де жити, що дивитись, і в тому числі розвиваючи проект «Дороги вина та смаку», можна абсолютно спокійно в декілька разів збільшити туристичний потік до регіону, тому що він є надзвичайно багатий як природніми, так і культурними, архітектурними пам'ятками. Ну, це я... так коротко. Я можу детальніше розказати я краще про роботу державного агентства, або, можливо, давайте ми в форматі дискусії. Так, спілкуємо. Я хотів би уточнити. Тобто, саме держава бачить більше в інформуванні людей так про те, що вже є наявні якісь туристичні локації, але саме крім створення цих маршрутів, є, чи відбувається якась промоція цих маршрутів із Закарпаття в інших регіонах України? Чи робить, наприклад, держава і державна агенція щось для того, щоб про Закарпаття чи про ті об'єкти, які вже є в Закарпатті, було відомо там рядовому жителю Чернігівщини чи Херсонщини? Чи він міг подивитись і сказати: «О, я хочу на Закарпаття»? Швидко своїм екраном і показати вам просто презентацію саме про план роботи державного агентства і що ми працюємо, що ми робимо. Тоді, можливо, буде більш зрозуміліше. Я зараз спробую його розподілитись ним. Скажете, чи видно? Видно? Поки нам в студії ні. Зараз треба зрозуміти, чи видно в ефірі. Так, видно. Поїхали. Окей, добре, я пройдусь по ній. Власне... Так, говорячи про нашу місію, тобто фактично державне агентство має стати дієвим інститутом, який реалізує державну політику в сфері туризму і забезпечує сталий розвиток галузі. І через 10 років дуже хочеться бачити Україну привабливою туристичною територією, центром проведення міжнародних конференцій і культурних заходів. Це наші цілі, власне, глядачі бачать, я так розумію, що напевно, колегам, які знаходяться в панельній дискусії, цього не видно. Але загалом наші цілі, вони розділяються на одна частина, яка є маркетингом, інша, яка, власне, розвиток туристичної інфраструктури, інновацій, сервісу та освіти, підвищення. І третя частина, це саме, напевно, вона навіть має бути першою, це база, яка є підвищення ефективності управління туристичною галузю, аналіз ринку, статистика та вдосконалення нормативно-правової бази. Тобто і ми на сьогодні, так, на 2021 займаємось в першу чергу це нормотворчою діяльністю для того, щоб змінити ту застарілу нормативну базу, яка в нас на сьогодні є. Також стратегічним плануванням, моніторингом та оцінюванням всіх тих ініціатив, які були, які ми плануємо. Формуванням туристичних продуктів та маршрутів і маркетингом країни внутрішнім та міжнародним. Це тут так на цьому слайді в нас більше такі завдання, які перед нами стоять, і сам розвиток внутрішнього та в'їзного туризму це є одним із пріоритетів. Як регулятор, ми також працюємо над відновленням ліцензійного реєстру, оновлення критеріїв категоризації, розробки стратегії спільно з ЄБРР, нормативно-правовим регулюванням і співпрацею з іншими центральними органами виконавчої влади, пізніше створенням туристичного реєстру. Для туристично-інформаційної мережі і інфраструктури навколо об'єктів для нас важливим є на 21-й рік особливо, саме там, виходячи в передісторію так, самого державного агентства, ми почали роботу фактично як орган в червні місяці. Я призначена була головою з березня, але оскільки міністерство розділялось, зібрав певний час саме формування команди, затвердження всіх документів і так далі. І з червня ми вже працюємо повноцінно, і нашим таким першим основним проектом було саме промокампанія «Мандруй Україною». Паралельно з тим ми почали займатися проектом туристичних магнітів або туристичних маршрутів. І саме таке поєднання маркетингу і промоції тих можливостей, які вже є, що, в принципі, є важливою роллю держави, і
також важливим є покращення цих об'єктів. Пані Мар'яна, я хотів би невеличке уточнення. Ви кажете про промоцію. На яких майданчиках відбувається ця промоція державна, от тих туристичних магнітів, зокрема Закарпаття? Тобто, як кінцевий споживач, як потенційний турист, де я можу побачити, не шукаючи спеціально, а так, щоб мені десь впало в око, і я вирішив, о, я хочу на Закарпаття. Де відбувається ця промоція? Власне, якщо говорити про «Мандруй Україною», як проект, який ми запускали, знову ж таки скажу, з нульовим бюджетом, тобто фінансування в цьому році державного в нас не було, але було дуже багато партнерств. І це якби є унікальним кейсом в випадку того, коли компанія з нульовим бюджетом доволі успішною і зауважена є практично всіма в Україні. В даному випадку ми в першу чергу, тобто це була ідея Андрія Федорова, з яким ми збирались, декілька було таких ітерацій того, як ми можемо все-таки на сьогодні, розуміючи, що туристичний бізнес є в поганому стані, щось зробити. І, власне, виник хештег «Мандруй Україною», який мав об'єднати українців. Першими вийшли 100 лідерів думок, це і зірки, і інші відомі особистості з великою кількістю підписників в соціальних мережах, які вийшли в один день з приблизно подібним маніфестом, в якому вказували, що, друзі, цього року ми всі так чи інакше стали учасниками челенджу «Мандруй Україною», давайте ділитись місцями, які нас надихають, тому що наша Україна прекрасна, давайте її відкривати один для одного і ділитись в мережі з цим хештегом тими місцями, які нас надихають. І, власне, після цього, коли ми починали, хештег був вибраний вже існуючий, який мав 14 тисяч постів у Інстаграмі. Зараз їх вже близько 100 тисяч, і за декілька місяців вони почали збільшуватись фактично в такій геометричній прогресії. Плюс це мільйони якихось постів в Тіктоку, в Ютубі з цими хештегами. І українці самі ділились. Тобто це user-generated content, це дуже важливий елемент, який ми змогли якісно запустити. Пані Мар'яна, одне уточнення щодо Закарпаття. Так ми говоримо в загальному про Україну, але хотілося б розуміти, яка доля от в цій промоції саме Закарпаття, і чи робить державне агентство на Закарпаття якийсь особливий акцент? Чи воно його відділяє від, можливо, там якась окремим напрямом? Чи це просто в рамках проєкту загальноукраїнського? Це цього року в нас був загальноукраїнський проект. В принципі, ми не можемо як державне агентство виділяти якийсь окремий регіон для специфічної промоції, в принципі, тому що держава може і має промотувати всю Україну для доволі різних аудиторій. Тут питання самого створення туристичних продуктів і магнітів, які ми далі будемо просувати. І от на наступному, наприклад, слайді, і якщо ми говоримо про «Мандруй Україною» як кампанію, власне, це було великими можливостями для як регіональних туристичних офісів, так і міських робити промоцію своїх, конкретно своїх міст і міст в рамках цієї всеукраїнської кампанії. Це задіювати, і цим активно скористалась, наприклад, Херсонщина. Та? Тобто я вважаю, що одним з таких найбільших відкриттів цього року в Україні стала саме Херсонщина. І тут мало значення те, наскільки сама регіональна влада працювала з тим контентом, який творили українці. Та? Тобто фотографії хештегом ставили українці, які подорожують, але проханням поставити якихось відомих людей, залучати і наповнювати мережу максимальною кількістю контенту саме з вашого міста чи регіону, це питання до місцевої регіональної влади. Пані Мар'яна, ця одне уточнення. З державною, це для нас є одним з важливих пріоритетів, тому що ми не можемо робити роботу за місцеву владу. Це неможливо і неправильно. Пані Мар'яна, я розумію, але одне уточнення. І давати можливості. Дякую. Дивіться, я хотів би поговорити, от ви згадали про Херсонщину, у мене є яскравий приклад в колі мого спілкування, це люди, які поїхали в Херсонщину, так і на Рожеві озера, і на кілька інших локацій. То основним питанням було це логістичне, це дороги, під'їзні шляхи,
така є проблема. Якщо ви визначаєте, наприклад, туристичні магніти, які потребують промоції на Закарпатті, чи комунікує державне агентство якось із місцевою владою, щоб разом ці об'єкти, там державне агентство розкручує їх з точки зору впізнаваності, а міська влада з точки зору логістики, під'їзних шляхів, щоб не було такого, що людина подивилася, наприклад, про термальні джерела на Берегівщині, приїхала, там розбита дорога, повернулася і каже, там класно, але я туди не рекомендую їхати, тому що я там пробив два колеса, і от найближчий час туди не їхати, щоб воно не спрацювало навпаки. Власне, це і є продовженням проекту «Мандруй Україною». Чому він виникла взагалі ця тема туристичних магнітів? Тому що ми маємо місця, які привабили українців, про які вони ділились в мережах, постами, що вони гарні, але це було більше такі дійсно як інста-спотс, та, де люди приїхали, сфотографувались і поїхали. І отримавши також відгуки про те, чого там немає, ми зрозуміли, що важливі комплексні проекти по створенню цих туристичних продуктів. І, власне, в рамках нашого фінансування на 2021 рік Державне агентство зараз в першому читанні був прийнятий бюджет, де ми маємо 200 мільйонів гривень на розкриття туристичного потенціалу. Ми сподіваємось і віримо, що ця сума буде збільшена. Ми активно працюємо з цим з депутатами і з усіма іншими органами влади, тому що тут не може бути мало коштів. Це залежить, скільки буде коштів, тим більше ми зможемо зробити. Але одним з проєктів, частина бюджету, на який буде направлена, це так звані туристичні магніти, коли в рамках існуючих, відомих і популярних маршрутів ми будемо проводити конкурс серед проєктів, які будуть подавати органи регіональної влади спільно з громадами, для того, щоб профінансувати частково також з нашого державного бюджету саме цю інфраструктуру, таку базову, яка стосується того, щоб ці місця стали більш комфортними. Також ми працюємо зараз активно з Укрзалізницею по багатьох аспектах сполучення із автодором саме по дорогах. Так само, як з обласними владами саме по тих дорогах, які є регіональними. І коли ми це все зможемо, і з культурним фондом, Українським культурним фондом також, щоб в першу чергу пріоритет в саме грантовій підтримці культура, туризм, регіони надавався тим маршрутам, над якими ми комплексно будемо працювати, як з точки зору промоції, так і з точки зору інфраструктури. Оскільки в Україні ми маємо, по-перше, велику країну, по-друге, обмежений ресурс, для нас важливо його зібрати і максимально локалізувати в тих місцях, які ми можемо трансформувати в круті продукти. Також я спілкувалася, одна з теж цікавих, важливих елементів, яким ми спілкувалися з військовою бізнес-школою УКУ, про те, щоб паралельно для тих же команд, які будуть реалізувати проекти, зробити програму навчання. Саме для того, щоб ці люди отримали базові важливі знання по тому, як ті проекти реалізовувати і як вони далі мають розвиватись і жити. І додавши такий комплексний підхід, ми зможемо отримати фактично результат. Якщо ми будемо точково діяти, то ми будемо рухатись так, як ми рухались останні багато років. Дякую, пані Мар'яно. Ми ще повернемось. Я б хотів звернутися до пана Богдана, засновника крутого проєкту, який називається «Українер». От ми поговорили про державну промоцію. Мені здається, що не менше ви зробили для розвитку внутрішнього туризму, для промоції Закарпаття і закарпатських об'єктів. То яке ваше бачення в тому, наскільки ефективно саме державна промоція і наскільки дає от така приватна ініціатива, соціальні мережі, YouTube і от формат, над яким ви працюєте? І як можливо це покращити в найближчому часі в Закарпатті? Угу. Я не можу оцінювати там державну політику, бо все ж таки та сама державна агенція, вона виникла нещодавно, і ми побачимо результати, насправді, мені здається, такі найбільш видимі будуть за кілька років. Проєкт, який реалізували цього року «Мандруй Україною», як на мене, є успішним, але я хотів би, насправді, сказати про повернутися до того, про що говорив пан Федір,
Він закинув майже таке гасло «Закарпаття для закарпатців» для туризму цього року, принаймні під час локдауну внутрішнього. Мені здається, що фактично ми зараз маємо унікальний шанс для того, щоб осмислити місце, в якому ми живемо. Осмислити наш регіон, нашу країну, наш якийсь, наше ОТГ чи наше село, і зрозуміти і підсвітити ті історії, які є важливими. Ми з свого боку, ми робимо, фактично ми вибираємо якусь кількість історій в кожному регіоні і робимо їх максимально публічними, перекладаємо їх кількома мовами, намагаємося додати їм змісту і додати їм видимості, в тому числі серед місцевого населення. І насправді, на мою думку, найбільш правильний шлях для розвитку туризму – це перетворення локальних історій на бренди. І це може ставатися, ну, фактично, два такі найбільш можливі шляхи. Це один – це інвестиції, а другий – це розголос. Це розуміння людьми навколо, місцевими мешканцями, про що взагалі ця історія, про що цей регіон, з чим вони комунікують кожного дня, біля чого вони живуть. В нас є надзвичайно багато історій, які із Закарпаття, для яких важливе просто публічність, яким важливо бути підсвіченими. Але цього дуже часто не відбувається, в тому числі на локальному рівні. І ми, з свого боку, ми бачимо фактично після кожної нашої публікації, як реагують на це закарпатці. Дуже часто ми для самих закарпатців щось нове відкриваємо в регіоні. І це ми розуміємо, що нам не потрібно для цього приїжджати там умовно з іншого регіону і відкривати щось нове. Я тільки одну ремарку додам, що, наприклад, особисто по мені, я чув про чайовню Сурія на Пилипці, на горі Гимба, але саме не просто, щоб я наважився і захотілося туди поїхати, то це було після відео саме на вашому YouTube-каналі про цю чайовню, воно мені здалося якимось таким душевним, що я просто захотів сісти, поїхати і відчути оцю атмосферу на собі. Наскільки в майбутньому саме на кінцевого туриста буде працювати така емоційна складова в тих же YouTube-проектах, чи в Інстаграмі, чи на інших майданчиках? Мені здається, що це додає осмисленості подорожі. Тобто те, про що там проєкт «Мандруй Україною», наприклад, це про власне емоцію, це про інстасторіс, те, про що медійні проекти, не лише Ukrainer, є надзвичайно багато проєктів, зараз вже з'явилося, які досліджують Україну. І, власне, це про осмисленість подорожі. Це про те, що ви можете не просто сфотографуватися на фоні чогось, а ви можете зрозуміти, про що це місце. І той шанс, який зараз випав нам завдяки локдауну, це стати амбасадором свого регіону і своєї країни. Ми зараз маємо можливість побачити і зрозуміти, про що є наша країна, які є найважливіші історії сучасні, і передавати їх далі, як всередині країни, розмиваючи внутрішні кордони, так і згодом назовні. Які б акценти ви робили, наприклад, на туриста, чи на закарпатського, чи на українського, чи з-за кордону? Говоримо вже більше про загальний такий постковідний час. В якому напрямку розвиватись ви бачите реакцію на свої україномовні версії, на переклади на іноземні мови? Тобто, як реагують люди не тільки з України, а й з-за кордону, саме на Закарпаття і на ті матеріали, які ви публікуєте про Закарпаття? Ми бачимо надзвичайно велике зацікавлення на іншомовних версіях історіями про національні спільноти.
Особливо там зрозуміло, що національна спільнота австрійців в Усть-Чорні має надзвичайну популярність німецькою. В нас немає словацької версії, але в нас є чеська і є історія про словаків. Ну і так далі. Власне, те, що ми тут на території Закарпаття маємо таку концентрацію різних національних спільнот, дає нам можливість будувати містки між країнами. І я розумію, що зараз відбуваються там тури до Закарпаття угорських груп, які переважно подорожують місцями угорськими. Але я впевнений, що нам важливо додати цінності, додати українськості до, в тому числі, цих маршрутів, просто підсвітити місця, які можуть бути цікавими для іноземців з різних частин світу, але побудувати їх через такі культурні містки. Ну, ви вважаєте, що потрібно зацікавити кінцевого туриста, який їде з Угорщини конкретно по місцям, скажімо так, угорськомовним, угорської слави, чи там якимось знаковим, власне, для Угорщини, чи бути, щоб вони, ці об'єкти були цікавими, власне, до людини і до компаній, які організовують ці поїздки? І для тих, і для тих, але я щоб турист вимагав від компанії, повезіть мене туди, власне, чи щоб компанія пропонувала і мала якесь зацікавлення розширювати оце коло? Дивіться, якщо ми перетворюємо локальні історії на бренди, то зацікавлені будуть як туристи, так і компанії. Тут просто дуже часто і туристи, і компанії, вони не знають про додаткові можливості, які є в регіоні. Вони просто недостатньо підсвічені. Зрозуміло. Я б хотів перейти до... Ми ще повернемося, але хотів би от дати можливість з цього приводу свою думку озвучити Андрію Худу. Це засновник холдингу «Емоцій Фест». І от, власне, так само можу на прикладі своєму і своїх друзів сказати, що перші мої саме туристичні, не робочі поїздки до Львова, то це були поєднані, власне, із мережею закладів, які входять до холдингу «Емоцій Фест». Тобто, щоб ця поїздка перетворювалась не тільки там на споглядання архітектури, а от поєднання свята живота із емоцією. І чому Львів в цьому успішний, а в Закарпатті цього менше, на вашу думку? Чи Закарпаття просто, ну, в Ужгороді не народився там Андрій Худо? Чи специфіка в чомусь іншому? І як оце зеркалізувати саме на Закарпаття? Щоб люди їхали не тільки там поїсти, подивитись красоти, а ще й за якимись емоціями. В тих же закладах, щоб поєднувати одне з іншим. Не знаю, як ви в масках говорите, вітання всім. Важко в масках, ми говоримо. Я дозволю собі цей, без маски. Так, ви знаєте, напевно, для того, щоб був вистріл, потрібно декілька факторів і декілька, скажімо, об'єднань. Та? І в якийсь момент у Львові, коли ми з партнерами об'єдналися навколо ідеї творити унікальні концептуальні авторські ресторани, ми почали додавати і команду, і людський ресурс, та, і інвестиційний ресурс. І ми почали шукати, власне, інновацію. Інновацію в ресторанній галузі, яку ми знайшли на перетині галузей. Тобто це крім ресторану, як класика, і на ринку їх було дуже багато. Ми додавали і музейну складову, як іншу галузь. Ми додали і театральну складову, як, знову ж таки, іншу галузь. І це на перетині, воно стало інтерактивне, живе, і воно вистрілило. І відповідь дали наші гості на те, що ми робимо правильно, тому що вони пішли, стали в чергу в Криївку, в наш перший проєкт, та, і почали голосувати грошима за те, що ми робимо правильно. І потім наша задача була акселерувати. Тобто брати, знову ж таки, місцеві легенди, міфи, додавати туди
свого бачення і відкривати дуже швидко проекти. Далі еволюція у нас пішла в продуктові формати. Ми почали робити монопродуктові формати, та сама Реберня чи П'яна Вишня. І, власне, на Закарпатті, я думаю, є не менше міфів і легенд, і не менше крутих продуктів, які ми вчора могли куштувати, і сири, і вина. Та? Тобто пропозиція як така є. Погоджуся з своїм колегою, який говорив, що треба це підсвічувати, тому що нам дало цей вистріл, який відбувся, дало те, що, наприклад, всі телевізійні канали українські, і не тільки українські, а й Росії, Польщі, це коли я про Криївку, про Криївку, про Мазок кафе взагалі в світі всьому говорили, що є такі безбашені хлопці, які зробили у Львові таке кафе. І ми були... Ви отримали безкоштовну медійність. Власне, фактично. І це медійність на мільйони. Це медійність на мільйони. Як ти комерційним бізнесом можеш вийти на таку медійність? Ну, там Tesla, напевно, чи Apple, вони можуть, в них круті продукти, та? А ти, який локальний і місцевий, можеш чим? Ну, відкрию секрет, це має бути або якась політична тема, як в нас була там, наприклад, серія «Пив в правді» про там Трампа, знову ж таки, Обаму. Чи там Путіна. Щось таке, що зачіпає медіа, так? Так. Чи там ми в шоколаді з тим щось експериментували. І тоді телевізійні канали, оскільки це їм цікаво, ти викликаєш інтерес, ідуть тебе знімають. Безкоштовно. Власне, типу, ти з'являєшся на екранах, і після того люди йдуть. І коли ти випустив якесь пиво, дав такий драйв на телебаченні, приходять гості, все розрібають, а ти навіть тільки зварити пиво не міг передбачити, що буде такий великий попит. Ну, ти, звісно, там втрачаєш, але ти отримуєш медійність. Тобто, от я до чого, що в Закарпатті є багато речей, які ми треба піднімати і підсвічувати. Буду сьогодні. Ну, власне, підсвічувати з якоюсь такою провокаційною складовою, воно, так само, як було в Криївці чи в Мазуху. З нашого досвіду воно працює. Легка, ну, тобто, на межі треба відчувати межу цієї провокаційності, але воно на межі працює, воно людям тоді цікаво. Ну, ви медіа наші відкрите, ви ж подивіться, що там пишуть. Там суцільна, як там, журналісти пишуть ССС, та? От якщо продовжити, щоб я бачив, що нам важливо, і тут же не тільки Закарпаття чи Львів, нам взагалом в регіоні важлива синергія між регіонами. Тому що, ну, камон, я в опозицію до першого нашого колеги. Ну, якщо навіть взяти Львів, який більше, ніж Закарпаття і Ужгород, та по ринку, та коли є туристів у Львові, там умовно 2-2,5 мільйони, і цей ринок росте в рази. Ринок гастрономії, готельних послуг. Та? Якщо б ми замикались тільки на Львові чи на Львівському регіоні, тих ресторанів, які є у Львові, точно забагато для того, щоб обслужити... Для місцевого населення. Для місцевого населення, так. Тобто це стає, знову ж таки, нецікаво з точки зору інвестиційної привабливості і реалізації себе. Тобто синергія між нами. І наша задача запросити гостя на... Захід України, можна назвати такий West Coast, та? Між Закарпаттям і Львовом. Чи готовий просто місцевий турист тратити стільки, як той, який проїхав 1000 кілометрів? Це фінансовому плані. Дивіться, звісно, що іноземний турист особливо чеки дає більше, ніж і кияни, і одесити, і дніпровці. Вони дають чеки більші, ніж там, умовно, подорожуючи з Західною Україною туристи. Тому я вже закінчу думку. І нам важливо на цей West Coast наш запрошувати ззовні туриста чи Східної України туриста і давати йому додаткові пропозиції, щоб він залишився ще на день, ще на 2 дні, поподорожував, поїхав в гори, та подивився у Львові, поїхав в Буковель, приїхав на Закарпаття, не знаю, в Косино на термали. От хоча б на тиждень міг приїхати. Так, і кожен день це коштують певні гроші, які будуть залишати ці гості в нашому регіоні. І от така комплексна пропозиція, мені здається, ота синергія буде давати нам всім більше привабливості і інтересу інвестувати в цей бізнес і творити нові продукти. Наскільки я пам'ятаю, здається, якщо пані Мар'яна ще з нами, то саме державне агентство пропонувало поєднати, робити маршрути із, я пам'ятаю про це, голова Закарпатської ОДА розповідав про поєднання маршрутів із Львівською областю, Закарпатською, можливо, трошки Франківською, таке західноукраїнське коло. То наскільки, на вашу думку, буде успіх у такого проєкту? Ну, мені здається, дивіться, я багато подорожую по світу. Візьмемо ті самі Альпи.
ну, вони мають свою душевність, особисто італійська частина, вони там гостинні, душевні. Але коли ти дивишся на Альпи, вони, в принципі, Карпати нічим не програють. По красоті і по кайфу. Та? Але там є інфраструктура, і там є пропозиція, і там є легкий транспортний доїзд. Що нам зараз потрібно? Треба відкривати небо. Треба відкривати в Ужгороді аеропорт. Нам у Львові аеропорт, оцей, що зробили до Євро-2012, зробив величезну тягу для туристичного потоку. Люди почали літати до нас, і львів'яни почали літати активно за кордон. Це почався теж культурний обмін. Ми бачимо щось, подорожуємо, можемо привозити якісь нові ідеї. До нас люди приїжджають, і зараз ще один тренд, якщо це говоримо до туризму, я думаю, що всім треба подумати про те, якщо такий вже йде локдаун, де знайти якісь інновації. Ну от запрошувати людей жити до нас і працювати віддалено. Чому люди не... Тут прекрасна гастрономія, можна жити дешевше, ніж в Америці, чи в UK, чи навіть в Німеччині. Приїжджаєш, знімаєш добрий інтернет, дати добрий інтернет, сиди, працюй і залишай гроші в Україні. Так, як багато тих же киян використовують, чи програмістів використовують азійські країни, чи Таїланд, чи Камбоджу, для того теж, щоб знімати житло і працювати дистанційно в ноутбуці. Так, але гостинність є нашою сильною стороною в Україні. І цю гостинність ми до кінця не використовуємо. Її треба теж показувати і дати доторкнутися. Коли іноземці приїжджають до нас і навіть потусують в нас у Львові, побачать це все, вони вражені. І вони йдуть і говорять своїм колегам, приїжджайте, там так круто, там класні концептуальні ресторани, там приємні люди. Це як у Грузії гостинність окремий бренд. Власне. От я думаю, що він в нас недопрацьований, його треба довикористовувати. Трошки більше його розкачувати медійно, чи як його допрацьовувати? Давати пропозиції насамперед, та творити креативні пропозиції, значить його медійно промовити, запрошувати людей, і щоб вони просто доторкнулися і попробували. Вони самі зроблять висновки, це круто чи не круто. Але, умовно кажучи, навіть от колега зробив книгу, ми підтримували теж у Україні, та подорожі Україною. Мій партнер Юрко там відкрив книгу і поїхав по Україні по маршрутах, де був Богдан. І це прикольно. Тобто це як приклад реальний, що воно працює. Це може бути якась емоційна поїздка, так? Тобто не потрібно окремо планувати маршрут, коли вже плюс-мінус він спланований за тебе, ти просто йдеш шляхом якоїсь іншої людини, якій ти там довіряєш в тому, що вона там якісно підібрала ці локації. І от, власне, про відпочинок на Закарпатті і про сімейний відпочинок я б хотів дати можливість розповісти Сергію Овчарову. Це фахівець із саме гірськолижних курортів. Він розповість про такі курорти в регіоні і як можна розвивати цей напрямок. Тобто, Сергій, ми маємо Буковель, це Франківщина. На Закарпатті з гірськолижними курортами явно слабше. Тобто, невелика частина закарпатців їде в закарпатські гірськолижні курорти, там в долокдаунові часи і після, це скоріше буде за все Буковель у Франківській області, або Ясна в Словаччині, або Закопане в Польщі. Тобто, як заманити місцевого туриста або туриста з України саме на закарпатські курорти, на ті, які є, і як розвивати цей напрямок? Дякую за запитання, вони доволі слушні. Я попрошу колег, щоб була включена презентація, для того, щоб моя розмова була максимально вичерпна і вона базувалась безпосередньо на цифрах. Дякую вам. Ви можете зрозуміти, що на даний момент в Україні діє близько 56 горнолижних курортів. При цьому за останні десятиліття в Закарпатській області працювало близько 46 таких локацій. Для порівняння ви можете подивитись в тій же Словаччині, яка по розміру на порядок менше, кількість горнолижних курортів була 91, а в тій же Австрії 254 горнолижних курорти. Чому в нашій області, яка найвіддаленіша від всієї частини нашої країни, яка саме ближче до Європи, яка має населення менше 3% всієї країни, була в свій час така кількість горнолижних курортів? Інформація трошки середина. Кількість витягів, які працюють в Україні, 141. В тій же Словаччині це 547 витяги. В Австрії понад 3 тисячі. Чому в нашій області, в нашій країні, точніше, менше 2,5% населення України
катаються на лижах, коли в Словаччині цей відсоток 18, а в Австрії кожен третій стоїть на лижах. Чому такі локації, як Синяк, Плішка, Велятино, Ясиня, Ужок, відомі лише старшому поколінню нашої області? Чому на Драгобраті, найвисокогірнішому курорті України, який є раєм для фрірайду, просто неможливо приїхати на звичайній легковій машині? Спробуємо дати відповідь на ці питання, але попробуємо їх узагальнити в такі певні стереотипи минулого. Лижний курорт – це високо в горах, там, де випадає природній сніг. Лижний курорт – це виключно про лижі для фізично розвинутих людей. Лижний курорт – це травматизм і це дуже-дуже дорого. Хочу вам розповісти, як дивляться власники лижних курортів на гостей, які туди приїздять. Вони розподіляються на дві категорії. Перша категорія гостей – це досвідчені лижники. Це люди, які приїжджають із повністю своїм інвентарем. Вони не користуються послугами пункту прокату. Вони не користуються інструкторами. Вони купують абонементи заздалегідь по мега-скидкам, викатують цей абонемент максимально і потім його ще умудряються перепродати. Не дуже така приємна ситуація. Вони приїздять навіть своїми бутербродами і термосами з чаями. Тобто вони абсолютно не відвідують гастрономію курортів, які теж вкладені. Такі туристи одного дня, так? Абсолютно правильно. Зранку приїхали, ввечері... В обід перекусили бутербродами, ввечері поїхали. Перепродавши абонемент і поїхавши. Ви абсолютно праві. І вони приїздять в низький сезон. І є друга категорія гостей – це сім'ї, новачки. Ці люди приїжджають і беруть безпосередньо інвентар на локації, вони користуються послугами інструкторів, вони купують абонементи в високий сезон по повній вартості на місцях. Вони абсолютно невибагливі до якості лижних трас, до швидкості підйомників. Їм треба хороші, сині, пологі, безпечні траси. Безпека дуже важлива. Вони отримують гарний настрій, добре селфі, і вони продовжують нас рекламувати далі. Саме по другій категорії є історія успіху, яка знаходиться дуже близько до нас, всього лише 250 кілометрів звідси. Йозеф Джубашик, наш партнер по бізнесу, який не зміг отримати візу для роботи в Сполучених Штатах і змушений залишитись у своєму селі Бялка-Татранська, Татчанська, називають по-різному. І змушений був робити якийсь бізнес. Він не хотів випасати овець, як робили всі його односельчани. І він розрівняв горку лижну 300 метрів довжиною, купив вживану гармату снігову місцевого виробництва і збудував саморобні витяги. На сьогоднішній момент його сім'я керує горнолижним курортом, на якому є 9 крісельних підйомників, із яких 4 абсолютно нових, 6-місні відсипні з підігрівом. Для розуміння, Буковель зараз тільки будує 6-місний крісельний підйомник. Там налічується 19 кілометрів трас. Всі траси абсолютно спрофільовані для паралельних лиж, орієнтованих на сімейний відпочинок. Довжина трас не більше 800 метрів. При цьому курорт, який володіє великим термальним аквапарком, також володіє великим готельним комплексом, дає гарантію 100 днів снігу. Якщо гість приїхав на локацію і снігу немає, гості відпочивають на курорті абсолютно безкоштовно. Це досягається за рахунок того, що осніження на курорті здійснюється протягом 3 ночей лише при температурі мінус 5 градусів. Ці температури з мого 7-річного досвіду в цьому бізнесі завжди є в кінці осені. Це має певний мультиплікативний ефект. В радіусі 15 кілометрів зараз коло цього села вже працює більше 30 лижних курортів. Як говорив колега, між цими курортами є дуже гарна синергія. Працює єдиний скіпас Татраскі, їздить безкоштовний трансфер, і регіон розвивається, вони допомагають один одному. У нас є приклад Кострина, де кілька підйомників і на кожен окремий абонемент, так, ти маєш заздалегідь вирішити. Ну, тобто, як окремі бізнеси, вони працюють без синергії. Чи, можливо, я помиляюся? Ви це можете побачити на нашому курорті Пилипець, який один із найвисокогірніших, теж в доволі хороших кліматичних умовах. І початок сезону – лютий 20-го року. Тобто, вже коли всі заробили гроші і починають закриватись, ми відкриваємось. Кожен підйомник, як казав Віталій, це окремий абонемент. Ви приїхали на витяг, він поламався, ви мусите купувати інший абонемент і так далі. Один витяг ми маємо двохмісний крісільний,
всі інші бугільні підйомники. Для розуміння, в Європі бугільний підйомник – це або дуже високо в горах, або це те, що закривається вже. Вартість по катанню не набагато відрізняється від вартості того ж регіону Закопан. Повна відсутність акценту на сімейний відпочинок. Візьмемо село Поляна, минулий рік. Місце, яке відоме мінеральною водою Поляна Квасова. Початок сезону відбувся 5 грудня. Людям пропонувався тур. Колега майже повністю розкрив цю історію, де гостям пропонується по принципу все включено: проживання, харчування, катання в сноутюбінговому парку, який не потребує абсолютно ніяких фізичних навичок, катання на лижному курорті одразу коло готелю, послуги інструктора, відвідування термальних джерел Бергівського регіону, місцеве локальне відоме спа в форматі чанів і екскурсії по замкам Закарпаття. Тобто це все в одному якомусь туристичному пакеті. Людина, не простими словами, не заморачується в організаційних моментах. Тобто купив в Києві тур на 3-5 днів, приїхав і тебе, як кажуть, куралєсять по Закарпатті. Все купується на емоції. Одразу. І ви абсолютно правильно. Тобто онлайн більшість онлайн. Людей купує, так? Онлайн, наперед бронюванням з предоплатами. Ну що змушує купувати, наприклад, хто перший раз їде? Це якась емоційна покупка через рекламу в інтернеті? Чи це рекомендації через лідерів думок? І як продаються ці тури на 3-5 днів? Працює все. Абсолютно все. Інколи чуєш навіть такі відгуки, що ми вибрали цей тур, тому що великий перелік послуг. Але є гості, які вже повертаються 5-й рік. І батьки відпочивають в гастрономії, а той же інструктор, який їм добре відомий, з їхніми дітками грається на курорті. І гарантія снігу. Вони завжди знають, що вони приїдуть в цю локацію, і тут завжди буде сніг. Або у вас є таке, та? Якщо там на випадок снігу не буде, то вони відпочивають безкоштовно. Без проблем. Гарантія снігу 100 днів. Не в залежності від примхів погоди. Абсолютно. Супер. Те, що ми говорили, сніг має стати основою гірськолижного курорту, не примхою природи. Давайте спробуємо трошки узагальнити наші висновки. Чи потрібні нам великі курорти? Так, вони нам потрібні. Але щоб їх збудувати, треба час і великі кошти. Ми сьогодні маємо можливість просто відновити той великий перелік невеликих лижних баз, які були по території нашої області. Ми маємо створити один спільний скіпас, і гості мають відвідувати різні лижні курорти в залежності від їхньої складності. Сьогодні вони навчилися на маленькі горки 100 метрів, завтра вони поїхали в Красію, в Пилипець і так далі. Це все гості мають переміщуватись по локації абсолютно безкоштовно. Вони не мають думати, де взяти цей трансфер. Він має приїхати, бути теплим, комфортним і завжди по графіку. Наполегливо закликаємо партнерів орієнтуватися на цільову аудиторію дітей та сімей. При цьому ми маємо дати гостям гарантію безпеки, тобто підійти до єдиних стандартів побудови цих гірськолижних курортів. Маємо гарантувати 100 днів снігу. Також активно закликаємо приєднуватися до соціальної програми, яка вже працює декілька років і себе проявила дуже гарно. Соціальна програма «Активна зима», де діти абсолютно безкоштовно відвідують тюбінг-парки та гірськолижні курорти. І також хочу зазначити, що наявність тюбінг-парка або лижної школи, вона має дуже великий мультиплікативний ефект. Наш досвід показав, що після того, як це почало працювати справно, з гарантією снігу. Завантаженість готелів і абсолютно всієї інфраструктури навколо зросла більше, ніж на 20-30%. Це дозволяє утримувати і якісний персонал, платити їм достойні заробітні плати, рекламуватись протягом цілого року. Ремарка, наскільки, на вашу думку, от ви кажете про єдиний скіпас, чи єдиний абонемент на всі гірськолижні курорти, наскільки, на вашу думку, реально це організувати? Тому що ми знаємо, що у нас кожен підприємець з окремими амбіціями, який вважає, так, ні, не буду, тому що будуть по моєму абонементу їздити там в інші гірськолижні курорти. Наскільки реально оцієї синергії між самими ж підприємцями досягти?
Все дуже просто. Особистий приклад. Ми вже це запустили, це вже працює справно 2 роки, і ось вже починається 3-й рік. Ми запустили свій скіпас і безкоштовний скібус. І насправді питання часу, тому що був особистий діалог із представниками бізнесу Пилипця. Я їм задавав те саме питання, кажуть, хлопці, чому ви не об'єднаєте спільний скіпас? Ну, навіщо? Я самий великий, всі катаються у мене. Добре, скажи, будь ласка, в тебе в обідній час є черги? Так, є. Люди незадоволені? Так, незадоволені. А якби вони хоча б 2-3 рази спустились у твого сусіда і потім до тебе повернулись, ти би від цього виграв? Ну, думай, але на тій же львівській стороні хлопці це реалізують швидше, і тоді взагалі в регіон ніхто не приїде. Немає конкуренції. Абсолютно немає. Ви допомагаєте один одному. Я б хотів до Андрія повернутись. Є у нас приклад Будапешта чи якогось іншого міста, де ти приїздиш і купуєш, наприклад, картку туристичну Будапешта там на 2 дні, на 5, на 10, і отримуєш за це там систему знижок в багатьох закладах, в музеях, там на різних туристичних комерційних об'єктах. Чи є таке у Львові? Якщо є, то як вдалося досягти оцієї синергії? І якщо немає, то чи думали ви над створенням такого? У нас є навіть власна картка туристична Just Live, називається вона. І це такі, ми даємо там мапи з позначкою, рекомендаціями, куди ходити. І, власне, ця картка дає можливість накопичувати буфони в нашій мережі і витрачати ці буфони теж в нашій мережі. Тобто, ну, як приклад останньої такої... У Львові планували запуск міської картки і запустили. Вона більше спрямована на музеї, тобто от туди. А як приклад конкретний, ми робили крафті вініл і, наприклад, запросили, це було в вересні, запросили там всіх крафтових поварів України і гостей. Тобто ми це продавали, умовно кажучи, як фестиваль, а можеш пожити в фест-отелі, піти в наші ресторани на вечері, мати екскурсії і заодно мати програму на Фест Репабліку на крафті вінілі. Тобто така пакетна пропозиція, людям цікава. Чи можливо об'єднати, от ви кажете про те, що у вас є окрема картка, міська є на музеї окремо. І, ну, наприклад, я як кінцевий турист хочу прийти, не паритись, купити одну і знати, що в мене є знижка і на музеї, і на заклади. Чи можливо от знайти спільну мову з таким широким колом? Тому що в європейських містах якось вдається. Ти не паришся, ти приходиш, купуєш одну картку, вона діє і на знижки на громадський транспорт. Так, прошу. Львів Сіті Карт. Чути мене? Так. Тобто картка як Львів Сіті Карт, це є аналог карток, які є в цих європейських містах. Наразі в Україні вона працює тільки у Львові, яка включає в себе у Львові вхід в музеї, в частину музеїв, більшість таких популярних. Єдині, яка мережа не захотіла туди війти, це Львівська галерея мистецтв. Але я думаю, що це далі, як сказати, питання negotiations, та, тобто перемовин. А також транспорт, як електротранспорт, проїзд в трамваях, тролейбусах львівських із впровадженням електронного квитка, туди можуть війти так само електронний квиток повністю проїзд. І ресторани, туди входить велика частина ресторанів, але оскільки Фест запускав першими свою картку, то, власне, в Фестів діє тільки їхня картка, але Львів Сіті Карт, вона діє на інші ресторани. Тому тут чи велись перемови з Фестом про об'єднання? Ну, я думаю, що це було б дуже... Щоб кінцевий користувач отримав одну картку, і у нас в Закарпатті поки що немає взагалі таких карток. Тому, якщо використовувати як приклад, то може вже цей ідеалізований, так, щоб об'єднати. Чи можливо це? Звісно, можливо. Це Юлія Стефанюк, наш партнер по туристичному бізнесу, і вона вела, напевно, там діалоги, переговори. То наскільки можливо там, наприклад, в найближчому часі, чи взагалі обговорювалась така можливість об'єднання? Я думаю, що обговорювалася, але я не володію конкретикою, в чому там кейс був, об'єднання чи не об'єднання, тому мені треба уникнути це питання. Але звісно, що можливо, так?
Окей, дякую, пані Мар'яна. У нас залишається буквально кілька хвилин, то, можливо, якісь підсумки хотілося підвести. Андрій, от про те, що ми казали, почнемо тоді з того боку і сюди. Скажіть, підсумково, як можливо от в Закарпатті приклад долучити те, що ви маєте успіх у Львові? Тобто це має бути якась конкретна ініціативна людина, чи мають бути створені певні умови для цієї синергії? Дивись, насамперед, напевно, треба комунікувати і думати, обмінюватися досвідом, та, і придумувати якісь, можливо, спільні речі. І в цьому креативному процесі може народжуватися і пакетні пропозиції, і ідеї для Закарпаття, які можна робити. Я от за комунікацію, якщо там піднятися на рівень вище, то я в попередніх панелях це обговорювалося. Треба аеропорт обов'язково, та, щоб було транспортне долучення. Треба, знову ж таки, інвестиції і робити такі, як оцей комплекс. Ну, це ж для Закарпаття візит, ну, одне з найкращих. Та. Тобто треба, ну, якби, брати і робити. Сергій? Абсолютно погоджуюсь з колегою. Набагато раніше до нас це придумано, треба робити і об'єднувати. Закарпаття має прекрасну базу з термальними водами, вони дуже гарно поєднуються із гірськолижною складовою. Робити все сезонне, локацію, яка дуже цікава, тобто, і цільова аудиторія. Більше робити промоцію на вже існуючі об'єкти, ніж ще створенням об'єктів, які там мало хто знає, чи якось поєднувати. Рухатись паралельно, але й створювати нові продукти на базі існуючої вже інфраструктури. Дякую. Богдан, твоє бачення. Ну, я б говорив, що додавати цінностей до об'єктів, які вже є. То наповнити їх емоцією і душею, так? Наповнювати людей навколо розумінням того, що є в регіоні. І якщо говорити про владу, то тут була якась така теза, що там ОТГ чи місцева влада має створювати тури. Вона не має створювати, вона має створювати простір для взаємодії між вже існуючими об'єктами туризму, для того, щоб гравці на туристичному полі просто створили самостійно ці пакетні пропозиції. Бо мені завжди здавалося, що якщо є якісь класні об'єкти, чи природні, чи туристичні, то від влади достатньо зробити логістику, залізничну, авіа і дороги, і далі все саме побудується. Тому що навколо цього почнуть, ну, коли буде легко доїхати, тобі буде комфортно доїхати, то ці об'єкти будуть самі розвиватись. Маємо приклад, там Лумшор, де відколи зробили якісну дорогу, то навіть з Ужгорода на один день поїхати хочеться, а ти не думаєш, де ти там по дорозі залишиш колесо. Інфраструктура важлива, але медійна інфраструктура, вона так само надзвичайно важлива. Бо маючи дороги, але не знаючи, куди ними можна доїхати, в них немає. Ну, медійно це саме маєш на увазі промоцію займатися. На твою думку, хто це має робити? Це кожен має розвивати окремо свій бізнес, займатися промоцією і висвітленням медійно? Чи має бути якась конкретна там державна соціальна реклама? Тобто держава має поставити чи борди, чи телевізійну рекламу запустити? Чи кожен тільки окремо має розвивати свій бізнес? Чи це мають бути такі організації, як ваша, які, ну, просто займають медійністю? Це може бути абсолютно спільна робота як державних органів, так і місцевих, і медійних організацій, і в тому числі бізнесу, який має мати розуміння, що він зацікавлений в поінформованості, що це надзвичайно важливо для того, щоб туризм регіону і в цілому країни розвивався. Дякую. Федір Федорович, підсумовуючи, у нас залишилось дуже мало часу, буквально двома-трьома реченнями, от що можливо зробити там вже зараз? Ну, да, у нас форум називається «Ідеї»,
Да? Тому пару ідей на Китай. У нас залишилося, як наслідок від Радянського Союзу, бібліотеки і клуби, де є ставки людей. І, звичайно, їхній робочий день складається відкритий і закритий. І в той же час 90% не виходити на роботу. То ідея номер один. Є в нас прекрасний запасник і бібліотеки. Вони можуть стати всі зразу у всіх ОТГ автоматично туристично-інформаційними центрами. Там є прекрасні книжечки. Ми зараз були в 4 ОТГ, бібліотеки працюють, ставки не треба виділяти. Це може стати туристично-інформаційним центром. Друге, дуже дешеві у нас є можливості зробити Wi-Fi. Там будуть збиратися дітки, які будуть заходити через сайт ОТГ. Сюди ж може бути Book Crossing, як один із різновидів туризму. Тому що зараз, якщо збудує влада дороги великого будівництва, то куди ці дороги будуть вести? Дійсно, правильно сказав Богдан. І так, оскільки локдаун ближиться, десь треба буде гуляти соціально. Кожна ОТГ має подумати про парки, сквери, де можна гуляти місцевим жителям, не виїжджаючи за межі свого маленького ОТГ. Ну і ми зараз закінчуємо програму «Крафтовий кошик» кожного ОТГ, коли приїдуть нарешті через рік до нас, да, ми маємо що можливість їм презентувати, продати і так далі. Дякую. Пані Мар'яна, буквально 20-30 секунд підсумовуємо і завершуємо цей ефір. Підсумок від вас, будь ласка. Ну, власне, мені здається, що всі учасники сказали те, що потрібно. Дуже важко щось додати, але тут я погоджуюсь найбільше, напевно, теж із Богданом про те, що має бути паралельний розвиток інфраструктури і медійності, промоції, впізнаваності. Тому що, ну, важливо це робити в комплексі. І загалом комплексний підхід до розвитку туризму. Дякую. Це була панель про закарпатський туризм на форумі Reopen Закарпаття. Дякую всім, хто був з нами і слухав, і приєднався. Дякую.